Майже 100 років тому, 16 листопада 1924 року, у Харкові почало віщати радіо. Рівно о 19-й годині з гучномовців, встановлених на дахах будинків, пролунало «Ало, говорить Харків! Усім, усім, усім!» Працює перша в Україні радіотелефонна станція. Спочатку до городян звернулися представники уряду, а потім було передано невеликий концерт і радіожурнал. Загалом менше години ефіру. Такою була найперша програма. Тепер 16 листопада в нашій країні День працівників радіотелебачення та зв'язку. Я із задоволенням вітаю всіх своїх колег. Бажаю завжди бути актуальними, чесними та креативними. Ну і перейду вже до своїх прямих обов'язків – синоптичних прогнозів на цей понеділок. З вами Антон Посолуєв і прогноз погоди на 16 листопада. Тож, в наступні 24 години схід України продовжує зберігати за собою статус найхолоднішого регіону. Та й нічні заморозки поки що спостерігатимуться лише там. А взагалі середньоденний показник по країні зросте на одну поділку і складе 8 градусів тепла. Погода буде досить похмура, опади ймовірні здебільшого на сході. Далі я розповім докладніше про синоптичну картину у кожному з регіонів. В центральній Україні нічна температура коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла. Денна становитиме 6-8, також вище нуля. Протягом всієї доби небо повністю буде вкрите щільними хмарами. У Черкасах та Кропивницькому вночі пройде дрібний дощ. На півдні термометри впродовж ночі показуватимуть від плюс 3 до плюс 8. Вдень повітря прогріється до 11-12 градусів. У регіоні переважатиме мінлива хмарність. Ясним небо буде у Сімферополі на початку доби, а в Одесі – на світанку та ввечері. Цікаве свято відзначається 16 листопада – Всесвітній день гудзиків. За старих часів предмети, схожі на сучасні застібки, застосовували виключно як прикраси. Вони були своєрідними предметами розкоші і до того ж несли певне інформаційне значення. Зроблені із золота, срібла та слонової кістки, вони символізували достаток і високий статус свого володаря. Зараз повертаємося до прогнозів. У Західній Україні температура вночі становитиме плюс 1, плюс 4. Опівдні повітря прогріється до 9-11 градусів вище нуля. Погода буде хмарною з проясненнями, і тільки в Івано-Франківську небо залишатиметься чистим аж до вечора. На півночі України температура повітря на початку доби складе 3-7 градусів тепла. Денні показники – 2-11, також вище нуля. Ще затемна небосхил повністю сховається за хмарами, а у Сумах піде дрібний дощ. Вранці він припиниться, але похмура погода зберігатиметься до кінця доби. На сході місцеві термометри опівночі показуватимуть від 1 до 6 градусів з позначкою плюс. Опівдні від 2 до 8 тепла. Погожим цей день не назвеш, першу половину доби в Запоріжжі накрапуватиме дощ, а в Харкові йтиме мокрий сніг. У Бердянську дощитиме зранку й до пізнього вечора. 16 листопада 1933 року вважається днем народження комбінату «Запоріжсталь». Саме тоді на найбільшій в Україні доменній печі була видана перша плавка чавуну. Сьогодні це один з лідерів металургійної галузі, де працює понад 12 тисяч співробітників. За обсягами виробництва це підприємство займає четверте місце в Україні. Бажаємо «Запоріжсталі» подальшого розвитку і постійного вдосконалення технологій. Зараз я розповім, на які синоптичні умови очікувати іншим областям Східного регіону. На Луганщині опівночі на термометрах можна побачити 4-2 градуси морозу. Опівдні прогнозується 1-3 з позначкою плюс. Вже на світанку небо затягнеться хмарами. У Луганську в обід піде дощ, який посилиться ближче до вечора. У Сєвєродонецьку і Алчевську очікується мокрий сніг. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть мінус 3, мінус 1 градус. Денні – 3-4 вище нуля. Погода буде зовсім похмурою. У Слов'янську вранішній мокрий сніг, вдень зміниться дощем, а ввечері припиниться. В Маріуполі лише в обід дощитиме, а в Донецьку в цей самий час розпочнеться мокрий сніг, який ввечері перейде в дрібний дощ. На Дніпропетровщині опівночі очікується 3-7 градусів тепла, а опівдні – від 6 до 9 з позначкою плюс. Впродовж доби небосхил буде схований за хмарами. Ще затемна у Павлограді почне накрапувати дощ. На світанку він може посилитися, але незабаром повинен припинитися.
Наостанок, як завжди, дізнаємось, що обіцяють синоптики столиці України. Температура у Києві майже не коливатиметься і становитиме близько 7 градусів вище нуля. Зранку й до самого вечора небо вкриватиме щільна завіса хмар. Невеликі прояснення ймовірні лише ввечері. Це вся інформація від метеорологів на 16 листопада. Бажаю вам бадьорості душі і тіла, великих прагнень та неймовірних результатів. Я з вами прощаюся, до нової зустрічі!